Сьогодні, 20 вересня, Свята Церква вшановує пам'ять святого мученика і сповідника великого князя Михайла і Теодора Боярина його, чернігівських чудотворців. Це наші, українські святі. Почали нечестивці говорити до блаженного Теодора: «Сотвори принаймні ти волю цареві і поклонись богам нашим, і не тільки живий будеш, але й велич от царя от приймеш, і княжіння пана свого наслідиш». Святий же Теодор відповів: «Княжіння пана свого не хочу, ані честь від царя вашого не прошу. Але бажаю тим-то таким шляхом піти до Христа Господа, яким пішов святий мученик Михайло князь, пан мій. Бо як і він, так і я в єдиного Христа Творця небес та землі вірую, і за нього хочу постраждати аж до крови та смерти». Убивці ж, бачачи несхитного святого Теодора, схопили його і мучили мене милосердно, як і святого Михайла. Нарешті чесно голову йому відсікли, сказавши: «Хто не хоче поклонитись присвітлому сонцю, ті недостойні на сонце дивитись». Святі, новоявлені мученики Михайло і Теодор, передавши душі свої в руки Господу, а тіяла їхні були кинуті на з'їжу псам, і впродовж багатьох днів лежали цілі, ніхто до них не доторкнувся, так їх за благодаттю Христовою неушкоджені прибули. Явився бо стоп вогнений над їхніми тілами, що сеє присвітлими зорями і свічі запалені усі ночі бачили. Це узрівши вірні, що трапилось там у той час, узяли потай святі тіла їхні і поховали їх чесно. Після ж забиття тих самих мучеників, безбожний Батий двигнувся далі, пішов зі всіма своїми ордами на північ і західні країни, тобто на Польщу та Угорщину. З Богом!